Інформаційний вечір в ефірі п'ятої після виборів 2019. Ми будемо говорити про приємно, тому що там поки що, скажімо так, не до кінця все зрозуміло, а от завжди приємно говорити про перемоги, тим більше про приємні українські перемоги. А принаймні в таку записують до української делегації резолюцію, яка має назву «Зростання напруження навколо Азову та Керченської протоки і загрози для європейської безпеки». Зараз почуємо, як насправді ця резолюція ухвалювалась. Нагадаю, минулого тижня вона була ухвалена з перших вуз, що називається. Леонід Ємець, член постійної делегації в ПАРЄ, у нас в гостях. Пане Леоніде, вітаю вас. Доброго дня. Це перемога? Ну, перемога була б, якби наших хлопців звільнили. Росія пішла з Криму і звільнила територію Луганської, Донецької областей. Це була б перемога у війні. Це можна вважати перемогою в битві, тому що, власне, те, про що ми розмовляли з захистом наших солдатів, а саме те, що вони підлягають сьогодні дії Женевських конвенцій, в цій резолюції є. Більш того, ми коли збирали підписи для того, щоб це питання підняти на черговій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, а нагадаю, що порядок денний переформується заздалегідь. І туди втиснути якесь інше питання, яке не сформовано на комітетах, майже неможливо. Але є процедура, називається «urgent debates». І це в виняткових випадках делегати можуть підняти це питання. Причому не самі, для цього треба зібрати необхідну кількість підписів. Ці підписи мають розглянути на рівні керівництва парламентської асамблеї. І лише тоді питання може бути включено до порядку денного чергової сесії. Ми це питання не лише включили, воно там з'явилося не просто у вигляді дебатів, тобто обговорення проблеми, воно з'явилося у вигляді резолюції і рішення. І, власне, в цій резолюції і рішення дуже чітко записано, що наші хлопці підпадають під дії Женевських конвенцій, а це автоматично робить їх в статусі військовополоненого, бо обставини, за яких їх було затримано, нагадаю, це військові, були затримані офіційно військовими іншої країни. І хоча у нас немає формально оголошеного стану війни, але Женевська конвенція передбачає це як збройний конфлікт. І ну, оскільки було застосовано зброю, і очевидно був конфлікт, наші солдати сьогодні є в статусі військовополонених. Те, що Росія їх такими не визнає, не відміняє того факту, що вони є військовополоненими. Просто Росія порушує в чергову міжнародну угоду, міжнародну домовленість, такі як Женевські конвенції. Це лягає в додаткове підтвердження того факту, що це є агресор, який чхати хотів на міжнародне право, на міжнародні договори. І ставитись до нього треба відповідно. Пане Леоніде, одне уточнення. Я знаю, що українська делегація насправді писала в поправку саме слово «військовополонений», але було замінено на, скажімо так, формулювання з посиланням на Женевські конвенції. Чому так і хто за це виступив? Ну, власне, так, це тому, що Парламентська асамблея Ради Європи просто не має можливості встановлювати статус військовополонених. І під час дискусії, обговорення, підняття статутних документів Парламентської асамблеї Ради Європи було встановлено, що немає права Парламентська асамблея визначити статус. Вона може лише вказати, що до тієї ситуації, очевидно, мають застосовуватись Женевські конвенції. А це автоматично робить солдат в тих обставинах, які були затриманих, в статусі військовополонених. Просто Парламентська асамблея не може самостійно визначити їх в такому статусі. Але вона, вважаєте, фактично це зробила, бо в своїх повноваженнях вона визначила, що Женевські конвенції мають бути застосовані до ситуації, яка виникла в Азовському морі. Там визначено, що це збройний конфлікт, визначено, що це російська агресія. І, власне, це лише одна з тих резолюцій, які вже були прийняті в ПАРЄ, яка засвідчує, що Росія чинить акт війни проти України. І європейська спільнота, ґрунтуючись на цьому, формує ряд інших своїх рішень, таких як санкції економічні і персональні, такі як резолюція ПАРЄ щодо рекомендацій Європейському суду з прав людини, бо ситуація як для Європейського суду виглядає. Формально Крим і Луганськ, Донецьк, окуповані території – це міжнародно визнані території України. І Україна юридично несе відповідальність за забезпечення прав і свобод громадян, там, в тому числі їх майна, здоров'я тощо. Але там сьогодні російські військові. Україна не може забезпечити нашим громадянам там ні суд, ні охорону, належну правоохорону, ні збереження майна. Але формально юридично це українська територія. І саме Україна
і стороною, яка є відповідальною в позові. Тому Парламентська асамблея Ради Європи визначила, що хоча це є українська територія, але Україна не контролює цю територію, а контролює їх не просто якийсь там аморфний терорист або агресор, Росія. І саме, хоча сторона позову є Україна, але відповідальність, в тому числі майнову, за знищене майно, то, що має нести Росія і Російська Федерація. Це дуже важливо для того, щоб саме відповідальна сторона компенсувала потім, після того, як ці рішення будуть Європейського суду прав людини, матеріальні та інші збитки громадянам, які постраждали внаслідок агресії. Але це буде в майбутньому. Давайте поговоримо про результати цієї, чи прикладне значення цієї резолюції зараз. От в резолюції було вписано, що Парі закликає Росію негайно звільнити українських моряків, забезпечити їм надання медичної, правової та консульської допомоги. І от сьогодні читаємо ми на сторінці Ірини Геращенко, як поінформувало мене МЗС України, трьох поранених українських моряків, військовополонених, перевели до Лефортово. Нагадаю, що вони були в лікарні, вони їх перевели до СІЗО в Лефортово, де лікарні немає. Який там стан цих моряків, ми теж не знаємо. Оце відповідь Росії на резолюцію ПАРЄ? Ну, власне, не лише на резолюцію ПАРЄ, а й на взагалі міжнародне право. Росія, ну, почавши з анексії Криму і потім війшовши на окуповані території, окупувавши території Донбасу, вона просто з кожним кроком демонструє, що чекати вона хотіла на міжнародне право. І демонструє, що чекати вона хотіла на резолюцію. Але є інша інформація. 183 мільярди доларів збитки Росії від економічних та персональних санкцій. Ну, як може світова спільнота разом з Україною боротись проти російської агресії? Або за допомогою зброї. Тоді нам потрібні натовські війська, нам потрібні війська наших міжнародних партнерів, їх зброя. Тут для того, щоб боронити світ проти російської агресії. Але вони на це не готові. Ні Америка, ні Європа не готові давати нам зброю і свої війська, щоб офіційно вступити в війну з Росією. Інший спосіб, яким можна зупиняти російську агресію, це накладати на них санкції. Створити ситуацію, за якою для Росії стане надзвичайно важко, складно і неможливо продовжувати агресію. Цим шляхом світ йде. Просто кожного божого дня ми і дипломати України наполягають на тому, що очевидно, коли Україна боронить світ від російської агресії, тих санкцій, які є сьогодні, не вистачає. Бо кожна російська агресія – це демонстрація того факту, що санкції треба зробити глибшими, сильнішими, ще більш жорсткими, ще більш персональними. Тому кожна резолюція, кожне рішення міжнародної організації, яке стверджує факт продовження російської агресії, є підґрунтям поглиблення і збільшення тиску на Росію через економічні санкції. До речі, українська делегація, знаю, нагадаю, що під час засідання ПАРЄ зверталася до делегатів з проханням чи закликом ввести новий пакет санкцій щодо морської агресії Росії. Яка була реакція, ну, хоча б в кулуарах? Ви спілкувалися з депутатами країн ЄС? Як вони налаштовані? Дуже жорстко, просто різні країни по-різному налаштовані. Наприклад, британці, які зазнали ситуації, коли російські спецслужби просто вбили британських громадян на території британського ж міста через свою спецдіяльність. Ну, вони сьогодні є одним із найбільших партнерів України в плані боротьби з російською агресією. Бо британці відчули, як це воно. Деякі інші європейські країни живуть в якихось своїх світах, де вони роблять вигляд, що проблеми не існує, поки до них ця проблема не добралася. Які конкретно країни живуть в паралельному світі? Давайте. Ті, хто не голосував за резолюцію? Ні, за резолюцію проголосували майже всі. 103 так, 3 депутати. Проголосували проти. Це Сербія, Словаччина? Це є країни, які... І це не країни проголосували проти, це делегати окремих країн, троє. Бо, ну, якщо ми візьмемо всю делегацію, то частина проголосувала за, а якісь, скажімо так, і хачапенці підтримали Росію. І ці люди, ну, якщо ви або хтось інший дивився виступи делегатів, вони були очевидні. Тобто одному з виступаючих взагалі зал почав засвистувати і захлопувати, що, ну, є неприйнятним
для парламентської асамблеї Ради Європи. Там шум в залі, це неприйнятно. Свист там або хлопання. Це реакція на неправду була? Да, абсолютно, реакція на неправду. Коли там почали розказувати, що референдум в Криму це був волевиявлення вільне кримського народу, або ще якісь там фейки, Бандеру згадувати, ну там уже делегати з усіх країн, які ну не сприймають таку форму діалогу, як там захлопування, вже не стримались, бо це було вже на рівні такого, знаєте, цинічного, не те, що нехтування, це бридко було для наших партнерів чути, що їх вважають фоном для такої брехні. І це був прояв дуже емоційний. Ну і те, що відбувалося в кулуарах, є ще один із елементів того, коли, в принципі, делегація імпотентська російська, яка не має сьогодні можливості ні голосувати через санкції, які на них накладені, ні брати участь в висуванні кандидатів, тобто в них немає інструментів повноважень, тому я кажу, це неспроможна делегація російська. Вони, як і в своїй гібридній війні, знаходять інші способи прояву оцієї їхньої російської позиції зверхності. Вони засилаються в псевдожурналістів, тролять не лише українських, а й інших делегатів. От, до речі, пане Леоніде, дуже цікаво. Ми просто покажемо після невеличкої рекламної паузи один діалог між українським народним депутатом Бориславом Березою та російською пропагандисткою, але це буде після невеличкої рекламної паузи. Дочекайтеся. Триває інформаційний вечір. Нагадую, ми говоримо про резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, про перемогу України, про прикладне значення цієї резолюції. Ну і згадали кулуари, пане Леоніде, ну не можемо все-таки не показати хоча б шматок от тієї дискусії. А насправді показуємо це тому, щоб продемонструвати вкотре Україні, як ведуть себе журналісти в лапках, а взагалі російські пропагандисти, і по відношенню до українських депутатів, і не тільки. Давайте подивимося і далі продовжимо розмову. Якщо жодна людина розуміє, що вони тут працюють, але можу сказати, коли пані мазохістку з Кабєєву направляють сюди, то мабуть вона це від цього отримує або гроші, або задоволення. Причому бо якщо від цього, коли від неї обтирають ноги, коли до неї ніхто тут з повагою не звертається, і ми розуміємо, що вона не має відношення жодного до журналістської діяльності, то скажіть мені, будь ласка, панове журналісти, взагалі, навіщо пропагандонів направляє сюди своя Росія? Хтось розуміє? Ні, я теж не розумію. Нагадаю, перепалка започалася, власне, з того, що пропагандистка російська Скабєєва не давала можливість поспілкуватися Ірині Геращенко з українськими, не тільки журналістами. Як взагалі себе поводять російські, ну, якось не повертається язик сказати слово журналісти, пропагандисти от в кулуарах, от така ось постійна поведінка? Так, вони туди їдуть для того, щоб мати потім картинку зі скандалом, яку, відповідно, вони розповсюджують в себе на території Росії і там зовні, в залежності від того, який саме скандал їм вдалося спровокувати. Ну, як це відбувається в реальному житті? От стоїть, наприклад, хтось із українських делегатів, та ж Ірина Геращенко, дає інтерв'ю українським телеканалам, ну, брифінг за результатами проведеної роботи. І всередину цього брифінгу, в прямому ефірі, просто спиною до українських камер, валюється ця псевдожурналістка, розбертає, тикає, значить, камеру і мікрофон в обличчя Ірини Геращенко і починає її провокувати там питаннями, ну, абсолютно далекими від реальності. Ігнорувати це в прямому ефірі складно. Яким чином забезпечити того, щоб це не відбулося, ми звернулися до відповідних органів Ради Європи з тим, що така поведінка цих псевдожурналістів є неприпустимою і ну, вона точно поза межами стандартів роботи в Раді Європи. Я думаю, що вона отримає попередження або заборону взагалі на участь, але у них
такого роду провокаторів в Росії вистачає, тому тут дати наганяє однієї і забрати в неї акредитацію, це означає, що приїде хтось інший. Тому це елементи гібридної війни, їм треба давати картинку, у них немає своїх делегатів для того, щоб відстоювати їх інтереси, тому вони хочуть взагалі нівелювати в очах і своєї аудиторії, і того, в кого вони зможуть, статус Ради Європи, Європи в цілому, бо для них європейська інституція як спільний орган для прийняття рішень, який може протистояти Росії і її агресії, він є небезпечним. Тому Росія працює не лише на знищення України, вони працюють на знищення світового порядку. Їх не вдовольняє ситуація, де велика, багата Росія з атомною зброєю, з нафтою, газом, з мільйонами війська, з танками і літаками має такі ж самі права, як і маленька країна, там, я не знаю, Ліхтенштейн, розміром з Печерський район. От їх не вдовольняє, що в міжнародному праві вони мають рівні права. Вони кажуть, як так, ми ж такі, ух, такі, ох, а вони, ух, такі манюсінькі, а чи як це права у нас рівні? Кажуть, в світі, так заведено, країни мають рівні права, право голосу, право участі, право представництва. Кажуть, ні, а як же право сильного, ми ж, ми зараз, всім покажемо. І тут весь світ має показати, що Росія насправді не ух, а от ух. В ПАРЄ вдалося показати, але наскільки нам відомо, постійно ведуться битви щодо того, щоб не повернути російську делегацію в ПАРЄ. І українська делегація постійно розказує, що такі спроби постійно виникають. Яка станом на зараз ситуація? І 2019 рік є ризики того, що делегація битва триває, ризики є, але вони менше, ніж були, наприклад, півроку тому. Бо, скажімо так, там, де керівництво міжнародних організацій, секретар Ради Європи пан Ягланд, президент ПАРЄ напряму працюють на те, щоб повернути Росію в парламентську асамблею, зняти з них санкції. Делегати звичайних країн, вони стоять на принципах верховенства права і не розуміють, як може бути так, що європейська інституція може закрити очі на агресію і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Слава Богу, делегати з інших країн, парламентарі, набагато більш відповідальні, ніж керівництво Ради Європи. Це факт. Тому ми знаходимося в стані, де ті придумують якісь способи, як обійти резолюцію ПАРЄ власну ж і повернути Росію. Ми ці спроби відбиваємо, ми вже відбили спробу змінити регламент, тепер вони хочуть змінити статут. Але статут змінити набагато важче, бо для того, щоб його змінити, треба, щоб парламентська асамблея Ради Європи за це проголосувала. На сьогодні голосів за зміну статуту для того, щоб повернути Росію в правах, немає. І ми будемо на цій ситуації стояти. Єдине, це постійна робота, бо делегати з багатьох країн, вони міняються. У них проходять вибори, приходять нові люди, якщо там помінялась правляча чи інша партія, яка формує делегацію. І з цими людьми теж треба вести персональну розмову спочатку. Але певна сталість процесу вона зберігається, є. Ми, як делегація, маємо представництво в усіх групах парламентської асамблеї, і на кожному засіданні групи питання російської агресії, воно безумовно стоїть. Повертаюся до прикладного значення резолюції парламентської асамблеї Ради Європи. Наприкінці минулого року ЄС вкотре продовжила санкції проти Російської Федерації. Ось цей документ, який з'явився минулого тижня, він допоможе, він стане вагомим аргументом, тому що через півроку знову буде збиратися ЄС і знову буде вирішувати, чи продовжувати санкції проти Російської Федерації. Цей документ є аргументом, щоб продовжити санкції, з мінімальним, скажімо там, з мінімальними дискусіями? Звичайно, є дуже вагомий. Окрім того, що Росія вчергово продемонструвала, що вона нехтує міжнародним правом, в тому числі морським правом, а це питання економічного характеру, а не політичного. І це є констатація, яка вже затверджена в резолюції міжнародною інституцією Ради Європи. Тому все це є тими кирпичками, з яких будується ця стіна санкцій, яка обмежує економіку Росії. І це з однієї сторони, а з іншої сторони всі ці елементи є доказовою базою в міжнародному кримінальному суді. Нагадаю, що злочини проти людяності або військові злочини, вони не мають строку давності. Свого часу і Гітлера, і його поплічників міжнародний кримінальний суд притягнув до відповідальності. Я певен, що і Путіна, і його поплічників чекає та ж сама доля. І всі ці докази і резолюції є лише частиною тої доказової бази для притягнення їх до відповідальності.
В резолюції також міститься заклик до Російської Федерації надати вільний прохід через Керченську протоку. Ну, теоретично, Україна ще наприкінці минулого року, секретар РНБО Олександр Турчинов казав, що і далі українські катери будуть ходити через Керченську протоку, будуть намагатися йти в Азовське море. Уявимо теоретичну ситуацію, йдуть українські катери, на них знову напали. Знову таки, прикладне значення цієї резолюції. Тобто є заклик вільний прохід в Керченській протоці, він по факту не вільний. Знову ж таки, повертаючись до інструментів, яким світ може разом з Україною боротись проти російської агресії. Перше – це танки, кораблі, гвинтокрили, літаки, зброя і солдати, з якими разом з українським військом можна зупиняти російську агресію. Ми про це говорили і наполягаємо, що згідно Будапештського меморандуму є країни-гаранти того, що нас будуть захищати, коли хтось пробує зазіхнути на нашу територію. Такі країни, як Великобританія, такі країни, як Сполучені Штати. Де цей захист? Його немає. І це факт. Ми про це говорили і говоримо, але це не відміняє того факту, що наші міжнародні партнери не хочуть і не готові воєнною силою і життям своїх солдат боронити світ від російської агресії. Це факт. Інший спосіб, на який вони згодні, це обрізати Росію економічними санкціями, санкціями персональними, від можливостей жити їх як державі прибутково і привести до ситуації, де такі втрати, як 183 мільярди доларів. Нагадаю, Україна боролася для того, щоб зберегти себе від дефолту, за 3 мільярди від Міжнародного валютного фонду. Тут збитки у Росії вже на 183 мільярди, і цифра лише зростатиме. В якийсь момент економіка Росії не витримає і схлопнеться. Це призведе до того, що там або відбудеться глибокий внутрішній колапс, і Росія взагалі самознищиться, або, швидше за все, відбудеться зміна керівництва цієї держави. І тоді, очевидно, новий лідер нової Росії, розуміючи, що від його прізвища, санкції ж нового його прізвища не знімуться, треба і буде йому демонструвати, що курс Росії змінився. І от це призведе до того, що я впевнений, що нам буде повернути Крим, нам будуть повернути території, будуть притягнути до відповідальності військові злочинці. Це відбудеться. Головне, щоб Україна сама не відмовилася ні від Криму, ні від території Луганської і Донецька. Натякаєте на вибори 2019? Ні, я натякаю на те, що іноді звучать розмови про те, що можливо, давайте Бог з ним, з Кримом, а головне припинити війну на Луганську і Донецьку. Ні. Якщо ми так зробимо, ми Крим ніколи не отримаємо назад. Але якщо ми цього не зробимо, якщо ми будемо стояти і боротися, ми, я впевнений, бо це факт, я вам розклав, як це буде. Рано чи пізно це відбудеться. Росія не може жити в цій ситуації вічно. Радянський Союз, махіна, яка була набагато потужніша за Росію, набагато більш контрольована і багатша, він не витримав. Так це зайняло дуже довгий період. Сподіваюся, що з Росією буде набагато швидше. Але тут головне ситуацію тримати. Вибори 19-го року, я переконаний, що Україна буде жити собі і працювати далі, незалежно від того, хто на цих виборах переможе. Для окремих осіб, звичайно, це буде трагедією. Хтось позбудеться влади, хтось, можливо, сяде в тюрму. Але, слухайте, це окремі будуть проблеми окремих людей. Як держава, Україна буде жити і існувати далі. У нас хвилинка. Повертаюся до країн-партнерів. Німеччина і Німеччина і Франція, перепрошую, країни нормандського формату, заявили, що вони готові спрямувати своїх спостерігачів от в район Керченської протоки. Це є реакція і, власне, це якимось чином вирішить проблему Керченської протоки і російської агресії? Ну, знову ж таки, це один із елементів того, як будуть розвиватись події. Сказати, що це є обставини, які там точно вирішать проблему, аж ніяк. Росія, якщо захоче себе вести агресивно, вона буде це робити. Як це відбувається в Луганській і Донецькій територіях, де є спостерігачі ОБСЄ, але ми періодично бачимо провокації. Знову ж таки, на біле потім будуть розказувати чорне і навпаки, що, мовляв, не було все інше. Але, знову ж таки, це говорить про те, що у нас будуть додаткові докази російської агресії, порушення міжнародного права. І, звичайно, міжнародні спостерігачі – це добре, бо саме Росія порушує міжнародне право, а Україна не порушує, тому кожен додатковий
погляд на це, констатація цього факту – це добре. До речі, про Керченську протоку, про ситуацію там, про рішення ПАРЄ, резолюцію і багато чого іншого ми поговоримо в 19-й годині. Юрій Гримчак буде нашим гостем. А поки що дякуємо Леоніду Ємцю, члену постійної делегації в ПАРЄ. Пане Леоніде, дякую за цікаву розмову. Невеличка рекламна пауза, новини продовжимо. Залишайтесь з нами.